Півсотні матерів, дружин, сестер, подруг, військовополонених долучилися до автопробігу містами України. Вони їдуть від міста до міста, ночують в хостелах та надіються, що їх почують і не залишать один на один із бідою, каже мати полоненого строковика Максима Інна Тютюн з міста Суми. Після того, як їх вивезли до Російської Федерації, зв'язок всякий прервався. Ні Червоний Хрест, ні оці ООН, ніхто нічим не може нам допомогти. Наших дітей, як і не існує. У кожному місті родичі військовополонених проводять акції. У Хмельницькому мітинг відбувся сьогодні в середмісті. Слава полку Азов! Слава полку Азов! За словами організаторки з громадської організації «Волю захисникам Маріуполя» Анни Пажери, автопробіг розпочався та закінчився в Києві. За кілька днів учасники мають відвідати 10 міст України. Я сама з Одеси, але тут зібралися люди з усіх міст України. Ми влаштовуємо автопробіг для того, щоб нагадати нашій країні, нагадати міжнародним організаціям про те, що наші рідні знаходяться в полоні вже близько півтора року. Вони обороняли місто Маріуполь і зараз якось про них так вже і не згадують. Слава гарнізону Маріуполя! Сина нічим же ж не можна замінити, своє дитя не можна замінити ніким і нічим. І тому ми будемо ходити, ми будемо набридати, ми будемо весь час нагадувати про те, що наші діти там. Нам нічого в цьому житті не потрібно, крім наших дітей. По свідченням тих хлопців, хто виходили з полону, то він знаходився в Камишин Волгоградської області. Ні зв'язку ж, звичайно, ні листів, ніякої інформації у мене немає, мені не надають офіційні інстанції нічого. Жителька Маріуполя Євгенія, яка наразі живе в Одесі, розповідає, в травні минулого року з військової частини повідомили, що її чоловік Олександр загинув. А в листопаді, після обміну полоненими, жінка дізналася, що її Олександр живий і після перебування в Оленівці його перевезли в Горлівку. Відтоді, каже, добивається його повернення. Звісно. Я б'юся, я добиваюся обмінів, я б'юся за те, щоб він повернувся. Я навіть не знаю, де він знаходиться. Надія Шевченко з Житомирської області каже, її звуть матір'ю всіх строковиків, бо строковиком потрапив у полон її син Олександр, і вона виходить на акції за всіх дітей. Ну, вони всі виходили з Азовсталі за наказом Головнокомандуючого зберегти життя. І перед виходом 18.05 він передзвонив, сказав: «Мама, все буде добре, чекай мене, я скоро повернусь, вір і жди». 18 числа буде вже рік і 5 місяців, як мій син знаходиться в полоні. В ворожому полоні йому виповнилось 21 рік. Надія каже, доєднується до кожного заходу на підтримку полонених. Наш син безпосередньо знаходиться в місті Горлівки. Місто знаходиться на межі з війною. Вони прикриваються нашими дітьми. Ми переживаємо, щоб це не була друга Оленівка. Те, що було, той теракт жахливий. Ми досі деякі не знають, що з їхніми дітьми, що з їхніми чоловіками, братами і сестрами, які були в тому 200-му баракі, якого розбомбили. До акції долучилися і матері та дружини військовополонених, які зараз живуть у Хмельницькому. Це було дуже важливо для мене. Наш крик до суспільства. Ми кричимо про нашу біль, щоб всі почули про те, що нам потрібно повернути їх якнайшвидше. Родичі військовополонених вирушили в автопробіг хто своїм транспортом, хто автобусом, наданим організацією «Я Маріуполь», каже маріуполька Анастасія. Приходимо з Києва в «Я Маріуполь», і туди завжди нас приймають і будь-які наші ініціативи підтримують. Цього разу нам надали автобус з водієм. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.